Опа, що це ти робиш? Збираю мотопасу. Так ми ж в полі. А ти що, не чуєш запах свіжого некошеної трави? Мотокоса — це сильно. Це дуже серйозні речі. А особливо, коли вона на колесах. Так, є таке діло. І так. Всім салют. Що казати? Так. Всім салют. І зараз буде тест мотокоси на колесах. Мотокоса на колесах. Що ми зараз робимо? Треба показати диски, блядь. Титани. Диски восени. Диски, звісно, вже в травичці. Ну, диски настоящі. Настоящий сплав. Тюнінг, пацик. Так, без зажигання, блядь, короче. Типа, блядь. Так. Значить, пушечки заряжені чи ні? Свіжа заколочена двухтактна смесь. Двухтактна смесь. Смесь. Та смесь сводить мене з ума. Так, ну що? Заправляємо. Заправляю двухтактную смесь. Опа. Мені 92-го, пожалуйста, повенбак. Розумай смісь. Так, є таке діло. Мотокоса Epmac Instruction Manual Wheeled Brush Cutter 2-in-1. Так, що нам пишеться тут? Ага, понятно, понятно, ніщо, нічого не понятно. Короче, бенз є? Заводим. І так. Значить, що ми подсасуємо? Подсос. Не подсосешь, не заведешь! О! Пошла хапка. Так. Опа. Брелок, значит, горизонтальное положение. Это у нас заводка. Значит, газ. Газ. Ребя, это газ. Ребя. Ребятишки. Так, пошла, блядь. По наклону. А предметы безопасности. Ова. Все, огонь. Ключик пошел.
прицел. Пушечка заряжена чи ні? Значить, така от собі мотопаса. Яку не треба носити на собі, просто потиш і вона косить. Що за колесо? Так. Я так зрозумів, що воно фіксується, коротше, закручується, і вона, ти виставляєш угол чи висоту, зажав, пішов. Ну, коли ти косиш по неровній місцевості, то воно не дуже практично. От такі от пироги. Talk it through.